Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Зламали акаунт в Телеграмі і виманили гроші у близьких родичів. Як не потрапити на гачок кібершахраїв, розкажемо на прикладі глядачки сніданку. Ірині 33, і вона юристка. Працює у державній установі. Якраз днями на роботі їй почали масово телефонувати близькі. Він у мене просто на столі, я працюю, і починаються телефонні дзвінки від моїх близьких людей. Першою мені зателефонувала сестра, що в тебе сталося, я кажу, нічого, ти просиш кошти. Повідомлення з проханнями позичити понад 8 тисяч гривень через телеграм дівчини. Як тільки Ірина взяла до рук телефон, аби зайти в додаток перевірити, доступу не було. Виявилось, її акаунт зламали шахраї і від її імені почали просити грошей у повідомленнях. Привіт, чи є в тебе на карті 8200, перекинь мені, будь ласка, через 2-3 години поверну. Вони так вибрали ще ті контакти, які в мене підписані: коханий, братик, сестричка. Були готові перечислити абсолютно всі мої куми, подружки, просто у них не було на рахунку саме 8 тисяч. Вони писали повідомлення, що, наприклад, у мене є 3, в п'ятницю буде зарплата, я докину. Добре було те, що вони потім їм не відповідали. Ірині вдалося відновити доступ. Про шахрайство вона повідомила у своїх соцмережах. О 9 вечора приблизно телефонує мій брат і каже, я прочитав твій інстаграм. Я кажу, і що? Я перекинув кошти, я попався. Братом Ірини виявився відомий український звукорежисер Олег Кульчицький. Наш меседж із сестрою такий, щоб зараз повістити людей, які, можливо, теж можуть бути жертвами таких речей. Тому будьте пильні, не довіряйте, виходить, вже своїм родичам, які можуть вам написати в телеграм просто так. От я на емоційній складовій взяв і зробив це. Ірина заяву до поліції вже написала. Я, на жаль, ще не дійшов до поліції, не написав заяву, хоча я є постраждалою стороною, по суті, є людина, яку шукали на гроші. От досить немаленька сума, можна сказати, вже можна кримінальне провадження відкривати. Адвокат Богдан Кушнір у таких випадках радить звертатися одразу до кіберполіції. В них є телеграм-канал, в них є офіційна електронна адреса, сайт. Також, звичайно, можна приїхати в сам департамент за юридичною адресою. Подається офіційна заява, надається якомога більше інформації про цих злочинців та шахраїв. І, звичайно, після того чекаємо, поки будуть внесені відомості в ЄРДР, і, звичайно, буде порушена кримінальна справа. Якщо ж зловмисників ідентифікують, їм загрожує до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Фахівець із кібербезпеки Юрій Милащенко вважає, що акаунт Ірини зламали через фішинговий сайт. Тож, по-перше, радить не переходити за підозрілими посиланнями. Друге, не код двофакторної ідентифікації, кому його не казати, тобто не вестись, нічого не вводити. Ось і все, тільки так. Тобто всі налаштування в Телеграмі є для цього. А от людям, у яких знайомі просять скинути кошти у месенджерах, Юрій радить зупинитись. Краще набрати людину голосом. Це саме головне. Якщо людина буде скидати, не захоче говорити, то і не відправляйте. Навіщо вам відправляти гроші людини, котра вас не поважає? Щоб взяти слухавку і порозмовляти. Або ж безпосередньо в чаті запитуйте про час, коли зручно зідзвонитися із знайомими чи близькими. Якщо повідомлення залишається без відповіді, то все стає очевидним. Найголовніше тут не поспішати і точно зрозуміти, з ким ведете переписку.